Змови ще Павла Фролова, він народний депутат, представляє фракції «Слуги народу». Пане Павло, ми вас вітаємо в нашій студії. Я дякую, що ви до нас доєднуєтесь. Добрий вечір. Тема у нас досить непроста. Ми говоримо сьогодні про боротьбу з пропагандою в Україні, про те, наскільки сьогодні це серйозна загроза для нашої інформаційної безпеки. Ну і обговорюємо, зокрема, той курс, який сьогодні взяв президент, так, от в цьому контексті. Як бачите ви, наскільки достатньо сьогодні робиться для того, аби вичистити від проросійських наративів українське медіа? Ну, такого, що робить президент Зеленський та його команда, не робилося в Україні ніколи. Те, що накладені санкції і заборонене мовлення російським, ну фактично російським, але російськими наративами, з кремлівськими наративами, розпалюванням ворожнечі, сталкування українців один з одним, ті канали, це дуже великий шаг вперед. І далі президент Зеленський, ну він не сьогодні запропонував утворити на базі України, тому що в Україні фактично відбувається інформаційна війна, ну іншого фактично покоління, іншого тисячоліття. Хтось каже, що це що ці гібридні війни, інформаційні війни, це справа майбутнього, але в Україні вже 7 років це відбувається. Тому насправді Україна може стати те, що запропонував Зеленський ще на Генеральній асамблеї ООН, щоб створити на базі України фактично такий інформаційний хаб протидії дезінформації для того, щоб дійсно допомогти всьому світу виробити і наробити законодавчі і такі технічні рішення протидії дезінформації. Тому що наразі в період гібридної війни фейки, вони практично Це нічим не гірше, ніж тому що ці фейки, вони розколюють суспільство, вони травлюють українців там один з одним, і вони перетворюють фактично Україну на поле інформаційної війни. Так, але тут дуже принципово важливо відрізняти, да, що таке фейк. І що таке якась суб'єктивна думка, можливо, так? Ну, я думаю, що, зокрема, і це має бути врегульовано відповідним законодавством українським. Давайте перейдемо до теми про закон про медіа, поговоримо. Також ця тема сьогодні в інформаційному просторі є, про неї сьогодні також говорили частково на форумі. Я от додам інформації, закон про медіа, він перезрілий, і його вже варто ухвалювати. Про таке на форумі «Україна-30» повідомив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Власне, за його словами, чинне законодавство України, яке писали всередині 90-х років, не може захистити державу від російських інформаційних атак. Ткаченко додав, що західні партнери Києва, зокрема Рада Європи, підтверджують, що законопроект демократичний, відповідає зобов'язанням про асоціацію з Європейським Союзом та допомагатиме розвиткові індустрії аудіовізуальної продукції. Голова Комітету Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв, зокрема, зазначає, що основні принципи закону, вони незмінні. Це захист українського медійного простору від експансії з боку Росії. Нардеп розповів, що нині автори документа доопрацьовують окремі його положення і найближчим часом будуть готові винести його на розгляд парламентові. Я нагадаю, у липні 20-го депутати зареєстрували доопрацьований законопроект про медіа, утім, через хвилю критики та відсутність цілковитої підтримки його не вносили до сесійної зали. Почуємо живому від Ткаченка. Обов'язкова реєстрація онлайн-медіа відсутня, залишається тільки добровільна, не буде регулюватися діяльність ні соцмереж, ні блогерів. Важливо також з огляду на останні дискусії розуміти, що якщо закони, якими ми зараз керуємось, будуть продовжувати діяти, це закони середини 90-х років, така пасивність – найкращий майданчик для маніпуляціями з боку держави-агресора і до того, що вони використовують нашу демократію як слабкість для того, щоб продовжувати свої атаки. Єдиний параграф, в якому міститься чітка заборона, якраз стосується держави-агресора. Нацрада може регулювати сайти або повідомлення в інтернеті тільки в тому випадку, якщо мова йде про потурання російської агресії.
Тут цікаво, теж розберемося. А пані Тетяно, до вас запитання. Ви як журналіст з досвідом, як бачите, наскільки оцей проект закону, який будуть розглядати, наскільки він справді може врегулювати взагалі і запровадити правила гри, зокрема для журналістської спільноти, для медіапростору? Це перше. По-друге, чому, власне, недопрацьована у нас якось ця галузь була свого часу ще за часів п'ятого президента, а зараз на сьомому році війни ми от б'ємо у ці дзвони, кажемо, що нам треба такий закон про медіа. Так, по-перше, скажу, що я не знаю про цей закон, тобто я його не читала, да, тому я не маю зараз права детально про це коментувати. Друге, я зауважу, що при попередній владі також було здійснено дуже багато кроків, ну, більше, ніж за всі влади разом взяті до цього, так? Це ви що маєте на увазі? Давайте тут конкретизувати. Бо крім Мінстеця, я не знаю, що ви ще можете назвати. По протидії пропаганди і знову таки, зокрема, російської, да, в першу чергу російської. Адже у нас фактор російської пропаганди в країні дуже великий. Було зроблено набагато, дуже набагато. Навіть в Конституцію був внесений курс в ЄС і НАТО. Це також частина пропаганди щодо європейського натівського вектору українського суспільства. Розумієте? Насправді було зроблено дуже багато. Однак недостатньо. Я з цим абсолютно згодна. Але ще такий нюанс. Під час попереднього президента, я вам скажу, наші ЗМІ не дозволяли собі такого антиукраїнського просто ажіотажу, як останні два роки. Тобто це просто стало неймовірно. Вони були створені за часів п'ятого президента, культура там була все-таки інша, да? Не було такої огульної антиукраїнської політики. Вона стала зараз. І тому зараз стало особливо актуально це якось зупиняти. До речі, ще зауважу, ви мене тут назвали журналістом. Я, до речі, проти того, щоб мене так називали. Ви самі себе назвали, сказали, що я маєте журналістський досвід. Я вже давно журналістом не є. І, відповідно, я противник того, щоб для якихось політичних спекуляцій прикриватися тим статусом. От, до речі, зауважте, що, да, тут у нас зараз 4 гостя, да, я насправді вам скажу, що ви тут одна журналіст. Це неправильно, коли пан Кацаба називає себе журналістом. Ну, не журналіст він. І також судити про те, що треба вислухати там думку двох сторін. Ну, ви знаєте, в принципі, ви ж не дотримуєтеся цих принципів, да? У вас є російська і російська сторона, да? Тобто, ну, чи це говорити, що ці дві сторони, це ні, да? Знову таки, для України неприйнятно українська і російська сторона. Для України прийнятний тільки один варіант – українська і українська сторона. Знову таки, чи ви журналіст, чи все-таки ви політик? Да? Зараз ви стали співвласником нового телеканалу Медведчука. Да? Можливо, знову таки, будучи в цій дискусії, аргументуючи свою позицію, ви повинні були це вказати, щоб люди зрозуміли, як вас приймати. Да? Знову таки, я ж вам скажу, що те, що ви говорите, ви ж взагалі не займаєте таких позицій навіть внутрішньо-ідеологічно. Колись ми з вами навіть стояли разом на Помаранчевому Майдані. Насправді, у вас всередині, ну всередині, і мама вас так виховала. Ви також були. Да, мама вас так, і мама, і тато вас так виховали. Ви займаєте проросійську позицію, проукраїнську позицію. Але зараз ви стали займати проросійську позицію з якихось внутрішніх, кон'юнктурних, політичних переконань. І цілком, можливо, бюджетних. До речі, зауважу той факт, дуже коротко, коли змінилася ваша позиція? Да? Позиція ваша з проукраїнської на проросійську змінилася в часи влади Януковича, коли ваш бос Каськів, а ви ж працювали з Каськів, працювали його помічником депутата, да? Коли ваш бос Каськів пішов працювати на Януковича і откровенно, і масштабно зайнявся з корупцією. От тоді ви змінилися. Але це не означає, що якщо ви особисто змінилися з кон'юнктурних міркувань, що ваша думка взагалі є цінною. Да? Тому що насправді ж ваша думка інша. Ви ж все своє життя жили абсолютно в інших координатах. Дякую, можна? Прошу, будь ласка, Дмитро. Ну, я тільки тут зазначу, особисто я вважаю себе журналістом, бо маю фаховий диплом. Я маю спеціальні журналісти. Власне, чи маєте ви, пане Руслане? Власне, ні, немає диплома. Більше того, я коли працюю... Ви якого засвіта? Я працював, напевно, на 6 телеканалах, і мені найбільше проблем, власне, з тим, щоб змусити своїх колег працювати в статусі об'єктивної журналістики, власне, то були якраз до тих, які мали офіційну освіту. Тому що в мене таке відчуття, що їм з першого курсу кажуть, що верх журналістики – це прес-служба якогось державній структурі або, наприклад, піар-агенція. Ми з вами розуміємо, що це називається, як так делікатно сказати, медіалізінгом. Бо тому що справжня журналістика, вона обов'язково передбачає розкрити тему.
то подати її. І тут, до речі, от ви згадали за Микиту Потураєва. Я вам скажу, знову повертаюсь до того, що от що вас зараз об'єднує в студії? Ми не хочемо жити у неправовій державі. Ми не хочемо жити в недемократичній державі. І коли вже зайшла тема за ті телеканали, де я працював, а і так сталося, що я єдиний в Україні журналіст, який працював на всіх телеканалах, які закрилися. Працював на 112-му, а перед тим був власкором ЗІКу 5 років, Дмитра Довідомого, власкором по Франківській області. ЗІК, 112-й я був воєнним кореспондентом, News One працював від 16-го року, 17-й канал, я відразу після в'язниці робив журналістські розслідування, був такий інтернет-проєкт Жанна Новосельцева. І зараз перший незалежний. До речі, перший незалежний, ми як ініціювали самі, як акціонери, 100 журналістів, ми самі об'єдналися, це не тільки журналісти. Але при тому всьому ми з вами розуміємо, що коли ще, скажімо, стосовно мого земляка, там Тараса Козака, нехай там вони там судяться, оскаржують, а нас взагалі по безпреділу. Там же ж не було навіть рішення Нацради. Коли питається цей такий альтернативно обдарований Данілов, каже, ми не при чому. Потім каже ця жінка без табу, теж каже, ми не при чому. Нібито фінансування цих телеканалів, знаєте, ні, та, у нас взагалі просто, ми попрацювали 52 хвилини в ефірі. 52 хвилини. Але ви питаєш про сигнал. Ну, я власне, і тому я кажу, нас може об'єднати бажання жити в демократичній правовій державі. Але коли ми говоримо, що це добре, ще коли без суда і слідства закривати. Війни, ще хочеться в мирній країні. Держава важлива, якщо тут не Росія. І якщо ти борешся за демократію, так покажи, хто сюди несе безпреділ. Скільки ти про ізоляцію, про котів, якої в Європі немає, вже років 200 такого не було, зняв сюжетом. В Донецьку, українському окупованому. Я зараз ти хоч один сюжет зняв про ізоляцію? Я не можу зараз поїхати. Ти зняв сюжет, чи ти мені скажи, ізоляція? Ти знаєш, що це таке? Там людей катують, ток пускають. Там смерті люди просять. Я знаю, що таке ти хоч СІЗО. Один сюжет зняв я про знаю, це? Я знаю, що таке СІЗО, на власній шкірі відчув. Яке ізоляція в Донецьку катують хуже ІГІЛа? ІГІЛ так не катує. Проблема в тому, що... Хоч один це вже показав по Мики Медведчука. Пане Євгене, проблема в тому, що... Якщо ти розказуєш про об'єктивність? Я не можу поїхати... Що ти про об'єктивність розказуєш? Я не можу туди поїхати... Акціонер каналу Медведчука. Я би з радістю поїхав, відзняв би і в Луганську, і в Донецьку, бо тому що... Да не треба їхати, тут візьми полонених, розкажуть, як ток пускають через кожу, як просять застріли. Просто коли розказують, це одне діло. А і російські журналісти потім знімають їх три кадра. Ну, і кажуть, ну, а вас що, питають? Каже, звісно, питають. А цього кадр не піде в твоїх каналах російських. Не піде. Ну, і ти цього не покажеш, тому що той канал російський, а не об'єктивний. Ні, ну, перше, дивіться, ну, канал це ж український, зареєстрований, господарюючий суб'єкт, 1500 людей. Ви розумієте, зараз, причому, знаєте, от ви ж, як колега, знаєте, що у публічному закрили просторі... Закрили за фінансування. Ні, за публічному просторі журналістів закрили. Тільки світиться кілька десятків. А все інше за кадром. Ви мені прийдете, тому що оператори, ефірці сидять, редактори, вони за кадром, а їх то що звільняти? Дивіться, ви маніпулюєте, насправді, тому що закрили канали за фінансування, так? Ну, не за те, що вони... Ну, так, ви не можете, ви журналісти, не можете собі дозволити казати. Закрили телеканали рішенням колегіально, дорадчого, консультативного органу Ради національної безпеки та оборони. Так, за підписом президента. Я не вважаю, консультативний орган. Закрили без відсутності доказів. Ви розумієте, навіть якщо б там секретна була інформація, будь ласка, закрите судове засідання. Ну ви підете в суд, будете це доказувати. Та ні, ну, наш закрили три телеканали, закрили просто рішенням Нацради огульно, без жодного доказу. Ну як огульно, почекайте. Дамо ну, слово, почекайте. І дамо слово ще пану Фролову, бо він не в рівних зовсім з нами умовах. Я просто коротенько, коли закрили ці три канали, де ну навіть люди, які люблять Медведчука, вони розуміють, за що його закрили. Тобто всім, в принципі, байдуже, нуль вийшло людей проти. Ми бачили лише один протест, який Ілля Ківа не мав по 150 гривень, вийшло. Ну, на жаль, такі полубомжики, студенти вийшли там. От, давайте тільки да, тобто, проти закриття цих каналів не виступив ніхто. Ну, тільки крім тих, хто на зарплаті. Все. Оце, щоб ми розуміли, що ну, це не канал. Ніхто не вийшов взагалі. Ви виступали проти закриття, за закриття. За закриття. Ні, звичайно, ми виступали, так. Потім ще один телеканал. Чи бачите ви ефективність взагалі від тих дій, які ви звичайно. Робите? Звичайно. На нашому каналі почали вже відразу ведучі міняти риторику, почали казати, а на що нас закривати? Давайте націоналізують. От. І у них зразу вже помінялася риторика, що давайте от ми там підтримуємо, але от по закону. Тут дуже перелякалися. У них до нас почали дзвонити журналісти цих каналів, а ви там розмістили нас якісь там списки, а я ж тут просто за зарплату. То вони 300 разів тепер подумають, перш ніж те от нести те, що з Росії подають ну, ці от пакети. А списки це не елемент? Ні, це не я робив, я проти цих списків, тому що вони і так всі наведу. Що хочеться, щоб люди розуміли? Медведчук
Це людина, яка автор поняття темник, яка, в принципі, автор цензури і замовного цього, що ми кажемо, пропаганда. Він в часи Кучми був, тобто є задача пропаганди, і Медведчук це реалізовував. Ця людина, власник була трьох каналів. Тобто той, власне кажучи, людина, яка автор самого поняття несвободи журналістів, він купив просто три канали за російські гроші. Тобто це просто, ну, фундамент цих каналів, це було не свобода, не демократія, не прозорість і не журналістика. Пане Фролов, скажіть, будь ласка, чому так якось у нас туго просувається з історія з законом про медіа, його відправили та ну доопрацювати навіть перед першим читанням. Чи з нами на зв'язку, колеги? Підкажіть, пан Фролов, бо я бачу. Пане Фролов, чому власне ну якось не наполягає ваша фракція на тому, аби поскоріше ухвалити такого законопроекта? Чи бачите ви якісь підводні камені? Тому що він піддавався серйозній критиці, коли тільки ми побачили його, так в інформаційному полі взагалі. І чи є у вас інформація, коли можливо буде все таки він внесений до порядку денного? Цей законопроект фактично про четверту владу. Цей законопроект фактично замінює 5 законів. Це і про друковані засоби масової інформації, і про телебачення і радіомовлення, і про інформаційне агентство, і так далі. Фактично це закон, який розробляється вже більше 8 років. Він вже фактично 3 скликання Верховної Ради розробляється, причому із залученням саме індустрії, із залученням журналістів. І цей закон, навколо нього також він зачіпає інтереси журналістів четвертої влади. І, наприклад, якщо в нас зараз стрімінгові канали, онлайн-канали, YouTube-канали, фактично інформаційні сайти, вони зараз взагалі поза правовим полем працюють. І от якраз мені здається, що частина журналістів, які працюють на цих каналах, вони не зацікавлені для того, щоб Україна мала правове визначення і законодавчу основу діяльності цих каналів. Бачимо, насправді, що українське законодавство, воно вже застаріло вже кілька десятків років, воно не змінювалось. І на сьогодні не щодо розкриття належного розкриття власників телеканалів, і щодо фінансування цих каналів, тому що фактично не тільки про телеканали, а взагалі про медіа. Фактично телеканали в Україні вони збиткові, тому що ринок реклами він не надає телевізійним каналам України бути фактично бізнесом, медіа-бізнесом в тому вигляді, як це діє на Заході, як це діє взагалі в цивілізованому світі. Тому глядач має право знати, хто фінансує цей канал, хто власник цього каналу, для того, щоб бути більш об'єктивним. І це закон фактично про захист прав журналістів, тому що цей закон дає можливість врегульовувати... Так, але дивіться, от насторожує одне питання. Нацрада може регулювати сайти або повідомлення в інтернеті, якщо йде мова про потурання російської агресії. Як ми будемо визначати цей момент? Це все прописано. Дивіться, там все, що заборонено Конституцією, а саме розпалювання ворожнечі, толерування насильства над дітьми, пропаганда нацизму, тобто все, що є в Конституції, плюс пропаганда російської агресії. Да, дійсно, це... Пане Коцаби, до вас або запитання, або ремарка. Пане Фролов, я, власне, звертаюся, ви тут опікаєтеся глядачами ЗМІ, а я би, власне, вас як депутата попросив, щоб ви опікалися своїми виборцями. Коли ви вводите в оману людей, чому ви зараз не можете приселюдно сказати, що закон про медіа, який хоче регулювати інтернет-медіа, і соціальні платформи, він вперше в Україні. Як це в Україні, де така слабка демократія, де тільки ще, по суті, ми ще не мовля стосовно віку державності, незалежності. Чому ви не говорите про це, що це зроблено для того, щоб цензурувати? А в 21 столітті яка цензура? Коли VPN-и, коли YouTube-канали є? Для чого ви хочете маніпулювати? Так. Не можна так робити. Просто не подобається телеканал, взяв переключив і все. Так. Ну що тут сварити? Законопроект не регулює соціальні медіа, він фактично регулює сайти, він регулює онлайн-стріми, тому насправді ви ж бачите, що Україна бореться не лише з зовнішнім ворогом кремлівським. Ми пам'ятаємо фейки про те, що на Донбасі забороняють стріляти, що Зеленський їсть борщ, коли військові не їдять борщ. Ми ж бачимо, що
вакцину, якою вакцинуються канадці, обізвають гімном. Тому в нас набагато, фейків і внутрішнього виробництва. Коли ну, я розумію, на кого ви натякаєте. Тобто є зовнішня складова, є внутрішня. Пані Тетяна, зрозуміло, що це пан Фролов натякає на Петра Олексійовича, але в цьому контексті, до речі... Я не хочу в цьому контексті говорити про такі речі. Дивіться, я хочу про інше трохи запитати. Я хочу про інше спитати, от в контексті вакцинації. Просто мені цікаво, сьогодні побачила пост Олексія Гончаренка, який вакцинувався ковішилдом, натомість Петро Олексійович дуже активно критикує цю тему, так? Як оцей момент пояснити? О, ви знаєте, я вас нещодавно була на цій програмі про вакцинування. Про вакцинування я, наприклад, були, особисто так. хочу сказати, що я великий прихильник вакцинування як такого. І навіть теж готова особисто, наприклад, вакцинуватися індійською вакциною. Хоча я, до речі, вже перехворіла, в мене є природний імунітет. Але я величезний противник корупції при вакцинуванні населення. Коли на цій темі, коли це залежить життя і здоров'я людей, зараз накручуються корупційні схеми. І це також є. І тут треба розрізняти ці речі. Ну, дивіться, ми б могли зараз входити в цю тему пропаганди антивакцинальної, так, про те, що, ну, ось називають, я перепрошую, словом, я не буду озвучувати це слово, яким його називали, так? Але, ну, це трохи інша тема. Давайте все-таки в ракурс нашої, але перед тим Павла Фролова відпустимо. Ми дякуємо вам, що ви до нас доєдналися. Павло Фролов, народний депутат.